той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Щодня з усіх куточків України, наражаючи себе на небезпеку, волонтери везуть на схід гуманітарні вантажі для військових та мирних мешканців, які досі залишаються в небезпечній зоні. Піклуються вони і про тих, хто зараз знаходиться на мирних територіях – переселенцями, пораненими, родинами військових, а також вшановують пам'ять загиблих героїв. Волонтери не рахуються з власним часом, у них немає відпусток та вихідних. Їх ніхто не примушує йти на такі жертви. Вони самі обрали собі цей шлях, бо розуміють, що бути сторонніми спостерігачами і чекати, доки ворог прийде на їх поріг, вони не можуть. Не кожен може взяти до рук зброю, але забезпечити надійний тил – це вагома запорука перемоги. Про будні волонтерів в нашому щоденнику. Великого резонансу серед волонтерів набула неоднозначна прес-конференція айдарівців, про яку ми розповідали в минулому випуску програми. Доброчинці обурені звинуваченнями у махінаціях. Наші чернівецькі волонтери, їх знають на кожному блокпосту практично від Донецька до Луганська. Мені дуже особисто образливо чути такі речі про всіх волонтерів разом зібраних тут. І тому таку клівету вести на канали і на якісь прем-конференціях, що волонтери, бо це не сказали конкретно, котрий волонтер, але це кожну, я думаю, кожну організацію, кожну, це кинули камінь. Просто болить, коли виходять військові і говорять, що справді буковинські волонтери не допомагають. Це дуже болить, тому що коли приїжджаючи туди, ти вертаєшся. Мені, наприклад, цю інформацію про цю прес-конференцію айдарівців розказали по дорозі, коли я поверталася звідти. Дуже важко, дуже болить. Ти повертаєшся звідти з під обстрілів, з важкою ситуацією, з померлим другом, і розумієш про те, що хтось має слово, силу сказати щось на волонтерів. Волонтерська допомога бійцям здійснюється за таким принципом. Ми отримуємо запит від командування, що прохання необхідно отримати і якомога швидше завдяки небайдужим буковинцям максимально в оперативні сроки намагаємося забезпечити всі потреби. Коли ми передаємо централізовано по акту прийому передачі той чи інший вид допомоги, ми ще зв'язуємося безпосередньо з рядовими бійцями, з хлопцями, які не входять в керівництво цих підрозділів, і питаємо: хлопці, ви отримали цю допомогу чи ні? Це внутрішній наш контроль. Незаслужені претензії викликають лише зворотну реакцію. З того, що я почув вчора, якось така маленька тінь, більше я зрозумів, вона впала на представників, які видають себе за військових з Айдару. Волонтери провели власне розслідування і зателефонували знайомим айдарівцям. Ті люди, які представляються бойцями Айдару, не являються в штаті, я вже провірив. І ця сумнівна організація створена тільки для того, щоб збирати цю допомогу, централізовано вести бійцям, які зараз віддали своє бажання бути підпорядкованими, скажімо так, неофіційному колишньому комбату, який на методах провокацій і так далі зараз управляє фактично ОПГ в місті Щастя. Які б внутрішні або інші протиріччя не виникали, вирішувати їх потрібно, оперуючи фактами. Чомусь вони нас до сих пір не знайшли, когось з волонтерів, не подивилися нам в очі і сказали, що ви є погані люди, ви туди не передаєте допомогу, ви нам не допомагаєте. Я особисто допомагаю Айдару, сапьорам Айдару. Я там була не один раз. І хлопці мені особисто дзвонять і просять, кажуть: Оля, ти повинна сказати про те, що волонтери справді нам допомагають, особливо чернівецькі, буковинські волонтери. Щоб уникнути недомовок та непорозумінь, волонтери внесли конструктивну пропозицію провести спільну прес-конференцію з представниками Айдару, які мають претензії до них. Та замість того, щоб з'ясовувати стосунки, ми маємо сконцентруватися на зовнішньому ворозі і всі зусилля направляти на перемогу над ним. У нас війна, у нас не антитерористична операція, ми всі це прекрасно зараз розуміємо і хочемо це довести до всіх інших людей, що у нас йде війна, війна на знищення українського народу в цілому. Тобто сусідню державу цікавить виключно територія, на якій ми з вами живемо і хочемо жити достойно, як люди. Якраз на передовій необхідні безпілотники, які з відстані до 40 кілометрів допомагають визначити розташування ворожих сил, уникати небезпеки і вести прицільний вогонь.
Волонтери придбали їх для бійців 80-ї та 24-ї бригад. Це побутового рівня апарата, яким нашими спеціалістами, в даному випадку ви бачите успіх івано-франківців, перетворюються на бойові апарати, які можуть використовуватися розвідниками. Це наземна станція, це відповідно центр управління, пульт управління і два безпілотники, які можуть використовуватися чорний вночі, а блакитний може використовуватися вдень. Озброєні вони відповідно камерами, і ці камери працюють вночі тепловізор. Під Дебальцевим таких літаючих очей бракувало нашим військовим. Про реальну ситуацію напередодні виводу військ розповіли волонтери, які тиждень провели на передовій. Нас попросила 30-та окрема медрота, з 30-ї, це, якщо ми можемо, на автомобілях допомагати вивозити поранених або 300-х, або 200-х. Тут постійні обстріли, і йде завжди підсилення. І вони вже настільки пристрілялися, тобто вони вже б'ють іменно саме по нас, б'ють з усього, що є. Починають гради, гради закінчують, продовжується артилерія, артилерія закінчується, йдуть міномети. Міномети закінчилися, пішли гради. Тобто хлопці навіть не висовують голову з того бліндажа, щоб, не дай Бог, бо всі хочуть вернутися. У всіх є сім'ї, діти, і їх чекають. Чоловік Тетяни впродовж 5 місяців знаходився під Дебальцевим, де українські військові утримували позиції. Щодня, спілкуючись з ним телефоном, дружина дізнавалася про перебіг подій з перших вуст. З тої техніки, з якої вони прийшли, лишилося 40%. Воювати нема чим. Боєкомплекти, це все економиться настільки, щоб, не дай Бог, не лишитися взагалі голими босими. Прийти на допомогу побратимам намагалися окремі підрозділи. Проте хлопці хочуть прорватися в Дебальцево. Одні, другі підрозділи хочуть прорватися. Ну і захлинулася наша атака. Вже було пару днів назад сказано, що прорвалися до них хлопці, привезли боєкомплекти, боєприпаси. І забрали ранених. На жаль, одна машина попала під обстріл, і хлопці загинули. На українських військових здійснюється й моральний тиск з боку сепаратистів. Невідомо, яким чином на мобільні телефони приходять смски з погрозами. І хоч Теодор вперше поїхав на передову, його теж не обминули. Тут написано: «Параша слил всіх америкосам, гнида». Ну, такого характеру. От такого характеру приходять смски. Такого характеру. Тобто інформаційна війна і технології в них на досить високому рівні. Захисникам Дебальцево висунули ультиматум – здати зброю. І тоді їм дадуть можливість вийти з міста. Хлопці відмовилися однозначно. Сказали, що будуть стояти до останнього. Якщо вже буде приказ, хоча багато чого не зрозуміло є. Але хлопці стоять, хлопці настроєні стояти. Саме головне, немає паніки, немає. Кожен робить свою роботу. Кожен має свій сектор, за нього відповідає. Всі знали, чого туди йдуть, але хочеться підтримки якоїсь, а не кинути на призволяще наших хлопців. Зараз у них таке відчуття, що вони лишилися сам на сам. Занепокоєння волонтерів зрозуміли. Хочемо достукатися до всіх, щоб прийняли якісь реальні рішення, або підмогу, або вивезти їх, хлопці готові далі стояти. Але не тоді, коли їх кидають. Нині ми вже знаємо, що українські військові залишили Дебальцево. Прориватися довелося крізь надпотужні обстріли. І ось що телефоном повідомив Віталій Стратон, чоловік Тетяни. Там люди, які війну пройшли, вже були в Афганістані, туди-сюди, вони самі в шокі були. Пацанів наших, що вже рік в березні будуть воюють, вони були в Луганському аеропорту. Що каже, їх там так не обстрілювали, як не пальцем.
Загалом бійцю відомо про 60 загиблих у Дебальцевому. Та попри ці втрати вдалося зберегти 98% особового складу. А ось техніки втратили багато. Її залишилось лише 20%. По сравнению з тим, за власним котлом, це, в принципі, так воно і було. Ми втратили мало. Просто ніхто не хотів умирати і треба було воювати. От і воювали. Якщо б ще добу українські військові затрималися в Дебальцевому, виходити звідти вже було б нікому. За офіційними даними, район Дебальцево залишили близько 3000 військових. Виведено понад 200 одиниць військової техніки. Кількість загиблих та пропавших безвісті поки що уточнюється. Поранено близько 160 військових. Спочатку вони лікувались в Артемівську, і тільки згодом їх вивозили в спеціалізовані медичні заклади. Зараз у Чернівецькому шпиталі на лікуванні перебуває 33 військових з усієї України. Напередодні Великого посту студенти-волонтери вирішили почастувати їх млинцями. Спочатку ми хотіли просто провідати, а далі вирішили, що сьогодні, власне, останній тиждень, коли можна скуштувати смачненького, і вирішили, що солдатам буде приємно, якщо хтось принесе, власне, таке частинку домашнього тепла. Хоча б таким чином ми можемо якось приділити увагу, показати, що ми з ними, і ми їх підтримуємо, і чекаємо їх. Дівчата пекли млинці гуртом, і до стандартних начинок з меду, варення, сиру та ікри додали особливі інгредієнти. Ще плюс надія, любов, віра і чекування, що ми переможемо. От з цим настроєм, з позитивом я готувала ці млинці, і надіюся, що мої надії будуть реальними. Сама акція носила не тільки гуманітарний, а й символічний характер. Масленицею ми хочемо показати цей перехід і символічно сказати, що ми не хочемо війни, і нехай разом з зимою війна відступає, а разом з весною починає квітнути Україна, і взагалі нехай на території нашої запанує мир, і хлопці не втрачали би своїх життів. Взяти участь в акції виявилося чимало охочих. Ми розраховували спочатку на 5-10 людей, потім і стало 20-40. Дуже багато активних дівчат, і нам приємно, що з кожним днем таких активних учасниць стає все більше. Дівчата мали нагоду подякувати бійцям за те, що захищають їхнє життя і майбутнє України. Поранені відповіли їм навзаєм, адже підтримка рідних та волонтерів додавала військовим сил боротися. Дуже дякую всім волонтерам. Я вважаю, що це без підтримки, там ми дуже би були слабі. Дуже. Це тільки дякувати підтримки волонтерам, дякую всім людям, всім, які тут, ви так само виконували свою задачу, як ми там, так само. Волонтери всіляко намагаються покращити харчування бійців і на передовій, та нагодувати їх смачними домашніми стравами швидкого приготування. Імбирний чай і сухий буковинський борщик військові вже оцінили і попросили до нього сала в тюбиках. І ось експериментальна партія вже готова. Бійці попросили нас, попросили дуже багатьох волонтерів зробити їм сало в тюбиках. Але зробили саме ми. Я думаю, що їм буде дуже зручно. Я думаю, що у нас будуть позитивні відгуки за це сало. Значить, отже, дійсно, дуже зручна упаковка. І саме головне те, що можна використати, ще раз закрити, покласти в карманчик і ще використовувати надалі. Сало в тюбиках – незамінна річ для розвідників і тих військових, які не мають можливості нормально поїсти. Воно не тяжке. Такий тюбик дуже зручно покласти в карман, взяти з собою на далеку відстань. Три ящики харчових тюбиків волонтерам безкоштовно передали з Харківського тубного заводу. На етикетках готової продукції вказується дата виготовлення і термін зберігання. Та спершу сало має потрапити у тюбик. Для цього його нарізають шматочками і прокручують у комбайні, додають спеції та часник і наповнюють ємкість. А потім запаюють край гарячою праскою. Зразок номер один народився пізно вночі. Я буквально одразу в соцмережі виставила ту знамениту фотографію. Ура! Дуже була щаслива, наклейки ще не були розроблені, маркером написала перше, що прийшло в голову. Наступного ранку результат її безсонної ночі викликав справжній фурор в інтернеті. На ранок ми вже проснулися, у всіх новинах вже все рознесли, СМІ дуже відреагували гучно.
особливо російські. Я не пам'ятаю, коли ми так сміялися всім колективом з тих всіх коментарів і назв, з заголовків «Сало для карателей» і все в такому дусі. Волонтери запевняють, що на досягнутому зупинятись не збираються і закликають усіх бажаючих приєднуватись до них. Все, що просили, насправді ми все виконали. Нехай хлопці думають, ставлять нам задачі, ми з радістю постараємося для них виконати навіть те, що здається неможливим. Зробити неможливе – таке сьогоднішнє гасло і стимул для українців. Ми всі переживаємо складні часи. І хоча іноді прогулюючись мирними вулицями нашого міста, здається, що війна десь далеко від нас, цей спокій вельми примарний. Поруч з нами ті, хто змушений був залишити домівку і хто на щуток знає, як зриваються снаряди. У кожного з нас є рідний або близький, який зараз служить у війську і кожного дня ризикує своїм життям. Тривожні новини з передової змушують нас бути напоготові. Залишатись байдужими в такій ситуації – це злочинно. Кожний на своєму місці повинен зробити все можливе і трішечки більше. Лише тоді ми переможемо, гуртуємось разом. І щоденник буде завжди в перших рядах.